Четвертий рік тривають суди щодо загибелі Анни Ждан у парку «Дубовий гай». Її батько Олександр Ждан каже, торік не відбулося жодного засідання через неявку сторони обвинувачення. Взагалі було за весь цей час, за 4 роки, призначено близько 100 судових засідань по двом справам. Відбулося з цих 100 приблизно 25% судових засідань. Решта були переноси, 95% це було причиною переносів з сторони обвинувачення. По Комаренко жодного засідання не відбулося, скільки призначалися по різним причинам. Нагадаємо, 8 березня 2020 року у Центральному парку культури та відпочинку на 8-річну дівчину впала дерев'яна скульптура ведмедя вагою майже 150 кілограмів. Від травм наступного дня вона померла у лікарні. Ми відпочивали з друзями тут у парку. Ми були поруч на лавці. Наші діти попросилися піти пограти на ці статуї. Тільки вони вийшли, буквально через хвилину прибігає хлопчик наших друзів Сашко і каже, що Аня впала. Як кажуть, що час лікує, да, щось вже втихло, але це ніколи не пройде. Мати Анни Ольга Ждан каже, за цей час так і не змогла оговтатися. Нині вперше прийшла на місце, де донька отримала смертельні травми. Дуже тяжко, важко. Я перший раз так. Я дійсно після того не змогла жодного разу прийти. Біль страшний, сум, горе. Не знаю. Це дуже важко. Перші півроку я ходила на всі засідання, мені дуже було важко. Я розумію, що все просто залишилось на одному місці і нікуди не рухається. По факту загибелі Анни Ждан було відкрито дві справи – щодо Олега Комаренка, колишнього директора парку «Дубовий гай», та заступника директора з технічних питань парку Геннадія Миш'якова, розповідає адвокатка потерпілих у справі батьків Ірина Вишнякова. Наразі у провадженні судді Клименко знаходиться справа за обвинуваченням Мишлякова Геннадія. Ми вже знаходимося на стадії, коли ми розглядаємо докази, які надано було стороною захисту. Що стосується другої справи, ця справа за обвинуваченням Комаренка Олега. Ми зупинилися на тому, що ми навіть ще не розглянули всі докази письмові, які перебувають у провадженні сторони обвинувачення. Це пов'язано безпосередньо, виключно з неявкою сторони захисту. За словами Ірини Вишнякової, розглядати справу за відсутності захисника обвинуваченого неможливо, адже це буде порушенням його права на захист. Проте, якщо впродовж 5 років суд не винесе вироку, справу можуть закрити за строком давності. У нас, крім Процесуального кодексу України, є така можливість закриття кримінального провадження у зв'язку з закінченням строків давності притягнення до кримінальної відповідальності. У нас є всі ризики мати таку ситуацію, якщо не буде якогось рішення суду. Коментувати ситуацію та свою неявку до суду Геннадій Миш'яков, Олег Комаренко та їхні адвокати Суспільному відмовилися. Наступні засідання у цих справах відбудуться 12 та 19 березня у Жовтневому районному суді. Єлизавета Баздирєва, Владислав Киящук, Геннадій Корчененко. Суспільне новини з Запоріжжя.